Поговоримо про ФОПів на першій групі під час війни. Це в основному торгівля на базарі, послуги салонів краси або інші побутові послуги. Що робити з податками, що робити зі звітами, що робити з посттерміналом, тобто оплату картою. І також поговоримо про державну підтримку. Додивляйтесь ролик до кінця, буде багато важливого та корисного. Єдиний податок дали можливість не платити з 1 квітня. Станом на зараз зйомка відео ведеться в березні місяці. Якщо ви до кінця березня встигнете подати заяву на відпустку, я про це розповідав в іншому ролику, як подати заяву на відпустку, то ви і за березень місяць зможете не платити єдиний податок. Якщо ми будемо говорити про другий податок ЄСВ, то його можна не платити вже з березня місяця без жодних додаткових заяв. Це зроблено автоматично на рівні закону. Крім того, ЄСВ можна буде не платити протягом всього дії воєнного стану, а також до моменту закінчення дії воєнного стану протягом 12 календарних місяців. Єдиний податок, на відміну від ЄСВ, потрібно буде платити зразу після закінчення дії воєнного стану, але на весь строк періоду дії воєнного стану єдиний податок можна не платити, якщо знову ж таки не маєте можливості, але навіть якщо у вас є дохід і є можливість, то все одно ці податки платити не обов'язково. Крім того, якщо ви ФОП на першій групі і вас мобілізували, то в такому випадку вам не потрібно зовсім займатися звітністю, податками чи тому подібними речами. Це все можна буде вирішити після того, коли ви звільнитесь від мобілізації, і після того на основі документів, на основі яких вас було мобілізовано, можна буде вирішити поточні проблеми, доподати звіт, але ні податку єдиного, ні ЄСВ не потрібно буде платити. Якщо ми говоримо про звітність ФОП на першій групі, то це звичайний річний звіт, який подається з додатком по ЄСВ. Але враховуючи правила цього року, він буде мати певні особливості у заповненні. Ну, звичайно, що в першу чергу за неподання звіту під час військового стану або 90 днів після закінчення військового стану, то, звичайно, що штрафів і пені за неподачу звіту немає. Але, звичайно, що сподіваємося, до етапу подачі звіту військовий стан закінчиться і Україна переможе. Коли ви будете заповняти декларацію платника єдиного податку, то якщо ви за якісь місяці, наприклад, в зв'язку з відпусткою або в зв'язку з воєнним станом не платили єдиний податок, то за ці місяці не потрібно заповнювати в декларації сплату єдиного податку. Якщо ви заповните, то єдиний податок вам донарахується. Так само і по ЄСВ. Якщо ви в якісь місяці вирішили не платити ЄСВ, навіть якщо у вас був дохід, то в звіті за ці місяці не потрібно буде відображати нарахування ЄСВ. Ліміти обороту ФОПа на першій групі не змінилися, вони залишились такими самими, як були і до воєнного стану. Вони становлять 167 мінімальних заробітних плат, які ми множимо на 6500 і виходить 1 мільйон 85 500 гривень. Щодо РРО, ПРРО, то звичайно, що для першої групи і надалі не потрібно встановлювати РРО чи ПРРО, але держава просить приймати оплату карткою від клієнтів, тобто встановити посттермінал. Ви це на першій групі можете зробити без проблем, якщо ви салон краси, надаєте якісь послуги, або якщо ви ринок, тобто вас можна купити якісь продукти, то звичайно, що ви маєте право встановити термінал і отримувати оплати карткою від клієнтів. Крім того, багато людей на першій групі ФОПів приймають біженців в себе в домах. І потрібно розуміти, що вони претендують на серію підтримки, яку анонсувала держава. В першу чергу, це базова підтримка, якщо ви ФОП на першій групі і ваші області потерпіли внаслідок війни, ви можете отримати стандартну допомогу 6500 гривень. Також, якщо ви внутрішньо переміщена особа, ви можете претендувати і на додаткову грошову виплату, яка станом на зараз анонсована урядом. В чому вона полягає? Якщо ви власники житла і приймаєте внутрішньо переміщених осіб, то вам будуть частково компенсувати витрати на комуналку. Це буде 450 гривень на одну прийняту особу. Якщо ви внутрішній переселенець всередині країни, то вам щомісяця будуть виплачувати 2000 гривень. Якщо, крім того, у вас є діти, то на одну дитину вам будуть виплачувати 3000 гривень щомісяця. Всі ці виплати можна буде отримувати через додаток Дія на свою банківську картку, але поки що цей сервіс не працює на момент зйомки цього відео, його планують запустити найближчим часом. Отже, як наслідок, ФОПи на першій групі фактично на дію воєнного стану можуть платити податки добровільно. Якщо хочуть, платять, якщо хочуть, не платять, проблем з цим не буде, штрафів не буде, пені не буде. Звітність залишається і надалі річна, як і була, проблем з цим немає, в кінці року, я думаю, без проблем можна буде подати. Але, знову ж таки, треба буде врахувати нюанси заповнення звіту із несплатою ЄСВ, із несплатою єдиного податку. Крім того, держава рекомендує використовувати посттермінал для того, щоб отримувати платежі від населення картою. Також слідкуйте за моїми іншими оновленнями на YouTube-каналі. Під час війни ділюся актуальною інформацією, тому побачимось в наступних роликах.